Хочу зупинитися на підручниках. Досить болюча тема, яку постійно підіймають. І, відверто кажучи, наш основний принцип – ми повинні казати правду. Правду для того, щоб не було маніпуляцій. Я сьогодні чую багато закликів. Придбати за місцевий бюджет, звернутися до батьків або щось інше. Це є функція держави. Підручники місто не закуповує, ми їх отримуємо на державному рівні. І якщо порівнювати забезпечення підручниками з минулими роками, то хочу сказати, що перші, другі, треті, четверті і одинадцяті класи – це майже 100%. Тобто підручники для початкової школи, випускного класу мають видати повністю. Найгірша ситуація – 5-6 класи. 5-ті ми маємо тільки 15% підручників, 6-ті – майже 40%. Ми отримуємо зараз літературу, тобто її ще будуть отримувати в школах, але тим не менше, сама як мама шестикласника, ми зробили вибір на користь електронного підручника. Тобто у нас є електронна книга, і ми нею користуємося для того, щоб не витрачати зайві кошти. Так, це є певне навантаження на зір, але тим не менше ми об'єктивно розуміємо, що наші діти достатньо його навантажують, використовуючи електронні ігри, користуючись комп'ютерами, тому ми робимо такий вибір. Якщо у батьків такого бажання немає, ми чекаємо підручники від Києва, ми можемо робити ксерокси сторінок, але тим не менше я хочу ще раз підкреслити, що якщо проведення ремонтів в укриттях є повністю питанням міського бюджету, бюджету міста Одеси, Одеса не отримувала субвенції від держави на це повністю наше піклування, то підручники ми маємо отримати централізовано за рахунок державного бюджету. Наразі доставка ще триває, тому сподіваємось, що окремі ми отримуємо. Де брати підручники? Є сайт установи Інститут модернізації з міста освіти, можна перейти на нього з офіційного сайту Міністерства освіти або з сайту Департаменту освіти Одеської міської ради. Там є підборки всіх абсолютно підручників різних авторів, якими можна користуватися, якими користуються вчителі одеських шкіл.